Вівторок, 6 лютого, 12 у Києві. Година дня у Криму. Ви дивитеся «Заман». В студії Софія Бляєва. Мої вітання. Адвокати фігурантів так званої справи Віджія Кашка, Бекіра Дегерменджі та Кезіма Аметова намагаються потрапити в СІЗО до своїх підзахисних. Очікується, що їх сьогодні мають допитати. Фото з черги біля слідчого ізолятора в Сімферополі на своїй сторінці у Фейсбук виклав адвокат Едем Самедляєв. Бекіра Дегерменджі, Асана Чепухи, Кезіма Аметова та Руслана Трубача російські силовики затримали торік. Саме при цьому затриманні ОМОНом стало зле ветерану кримсько-татарського національного руху Віджія Кашка, і вона померла. Ми стежимо за цією інформацією, подробиці вже у наступному випуску. Підконтрольний Кремлю залізничний суд Сімферополя за 1,5 години має розпочати розгляд справи Фери Абдулаєвої, дружини фігуранта сімферопольської справи про так званий тероризм Узаїра Абдулаєва. Її звинувачують в адміністративному правопорушенні, зокрема у непокорі судовим приставам. Торік 8 грудня під час засідання у справі її чоловіка жінка намагалася потрапити на суд, її не впустили, затримали і склали адмінпротокол. Мы не рассчитываем на то, что этот процесс будет объективным. Штраф там, в принципе, небольшой, но это не говорит о том, что мы не должны отстаивать свою точку зрения. На сегодняшний день все эти судебные процессы являются показательными и являются одним из механизмов прессы в отношении наших единоверцев и наших соотечественников в Крыму. Мы будем продолжать свою линию борьбы, свою линию ненасильственного сопротивления. Чоловіка Фери Абдулаєвої затримали 12 жовтня 2016 року після обшуку в його будинку. Його звинувачують в причетності до організації Хізб ут-Тахрір, яка в Росії з 2003 року під забороною. Загалом у так званій Сімферопольській справі про тероризм заарештовані 5 кримських татар. Теймур та Узаїр Абдулаєви, Айдер Саладінов, Рустем Ісмаїлов та Еміль Джемаденов. Україна не повинна відкривати виборчих дільниць на своїй території для голосування на виборах президента Росії 18 березня. Так вважає заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ільмі Умеров. На його думку, офіційний Київ не повинен загалом визнавати легітимність цих виборів через анексію Росією Криму. Крым считается Украиной, поэтому выборы по всей России будут считаться недействительными. То есть выборы Путина будут считаться недействительными. Два государства находятся в состоянии войны. Как ни крути, это на самом деле война. И поэтому проводить выборы Российской Федерации на территории Украины аморально и нецелесообразно. В рамках змін до Конституції України наразі обговорюється статус кримсько-татарської мови. Про це в ефірі нашого телеканалу повідомив голова Меджлісу Рафат Чубаров. Меджліс наполягає, аби кримсько-татарська мова використовувалася на рівні з державною українською у всіх сферах життя Криму. Если мы говорим о крымско-татарском языке, то в отношении 23 лет, которые предшествовали, собственно, российской оккупации, 23 года незалежности украинской державы, то центральная власть абсолютно игнорировала потребности в развитии как украинского языка в Крыму, так и крымско-татарского языка. Теперь, в общем-то, как мне представляется, все поумнели, но мы утратили контроль над Крымом. В Криму ж випустили перший том найбільшого російсько-кримсько-татарського словника. Його автор – кримський лексикограф Сейран Усеїнов. Видання містить близько 50 тисяч слів від букви А до Д. До кожного слова додається посилання на окрему статтю. Сейран Усеїнов працював над збором інформації майже 50 років. Автор певен, що його робота допоможе зберегти і відродити кримсько-татарську мову. Словник видано в кількості 300 екземплярів за особисті кошти Сейрана Усеїнова. На черзі друк наступних томів.
У кожного народу є своя мова. Якщо ми втратимо свою мову, зникнемо як народ, втратимо історію. Ми втратимо власне обличчя, і говорити про батьківщину і спадщину вже немає сенсу. Результат – асиміляція. 1 квітня в Росії стартує весняний призов до армії. Торкнеться він і Криму. За даними Кримської правозахисної групи, торік Росія призвала на службу рекордну кількість кримчан – 5 тисяч чоловіків. За відмову йти в армію окупанта присуджують штраф – 25 тисяч рублів і все одно змушують служити. Як можна уникнути служби в російській армії, що з цього приводу радять правозахисники, розкаже наша Вікторія Блязова. Йому 22, вже кілька років він живе у Києві. Своє ім'я хлопець просить змінити, адже в окупованому Криму його батьки. Тут навчається у виші. Якби не навчання, мав би піти служити в армію під російським триколором. У меня знакомые, соответственно, пошли служить в армию, абсолютно от безвыходности. Я не вижу в этом предательства или еще что-то, потому что людей, это вынуждено было, это вынудили их. Хлопець каже, від російської армії можна відкупитися. Втім, розцінка за це в середньому 150 тисяч рублів. В гривнях це 75 тисяч. Через 2 роки хлопець закінчує виш. Зізнається, не знає, чи варто повертатися до Криму. Адже за російським законодавством призовний вік до 27 років. Вообще, думаю, где-то, это время провести, но не в Крыму, пережить до 27, до призывного возраста. Там дальше уже посмотрим. Заступник координатора Кримсос Євгеній Андріюк каже, за нормами міжнародного права Крим – окупована Росією територія, і кримчани не мали б служити в російській армії. Втім, окупанти ігнорують міжнародні норми, і це змушує молодь переїжджати на материк, аби таким чином уникнути військової служби в Росії. Інший вихід – обрати альтернативну службу через релігійні переконання. Але це фактично визнання законним призов окупанта. В целом есть отдельная там история в России от таких отказов, но отказы в России – это не отказы на оккупированной территории, и поэтому, наверное, любой случай, любой человек, который будет готов на это идти, это будет первый случай, который будет сопровождаться и адвокатами, и правозащитными организациями, чтобы как можно лучше обеспечить здесь юридическую защиту. Прокуратура Автономної Республіки Крим почала збирати докази призову окупаційною владою кримчан на службу. Ці факти долучать до позову України проти Росії у Міжнародному суді ООН в Гаазі. Оперативним шляхом нами наразі здобуто ряд таких повісток. Проводяться допити свідків. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 8 до 12 років. У разі смерті особи при цьому злочині від 12 до довічного ув'язнення. Голова Меджлісу Рефат Чубаров каже, попри те, що кримські татари не мають залишати Крим, не варто йти в російську армію. Альтернативним варіантом може бути навчання чи робота на материковій Україні. Ми знаємо, що там відбувається в російській армії. Ми знаємо, що їх багатьох відправляють в такі регіони, де йде війна. Тут ми готові при кожному індивідуальному випадку з батьками вступати в певний діалог, аби допомогти конкретній дитині, конкретному юнаку уникнути служби в окупаційній армії. Всього за час анексії призвали 10 тисяч хлопців з Криму. З минулого року кримчан призивають служити по всій території країни-окупанта. 645 хлопців вже служать на материковій Росії. Правозахисники ж радять звертатися до юристів і шукати законний спосіб уникнути служби в лавах армії-агресора. Вікторія Блязова, Максим Кондратенко, Заман, АТР. Нагадування Кремлю. Напередодні 49-го дня народження російського обранця Романа Сущенка до 8 лютого банери з його зображенням встановили навпроти посольства Російської Федерації у Києві. Ініціатором акції стала родина журналіста Романа Сущенко. Вже другий день він відзначатиме день народження, вже другий день народження, він відзначатиме у московському СІЗО Лефортово. Кремлівські силовики закидають йому шпигунство. Фото біля російської амбасади має показати, в Україні пам'ятають про політв'язнів і не припиняють боротися за їхнє звільнення. Романа Сущенка ФСБ затримала у вересні 2016-го, коли він приїхав відвідати двоюрідного брата у Москву.
У Росії стверджують, що журналіст служив в українській військовій розвідці і шпигував на території Росії. Банер із зображенням батька навпроти російського посольства у Києві. Це є своєрідним нагадуванням уряду Росії про те, що ми не здамося у боротьбі за звільнення нашого Романа Сущенка. Відповідальність за хімічні атаки у Сирії лежать на Росії. Про це заявляє Державний департамент США. Прикриваючи режим Асада, Москва нічого не робить, аби запобігти застосуванню забороненої зброї. Напередодні 11 людей з проблемами дихання потрапили до лікарні після повітряної атаки військ Асада на сирійське місто Саракіп. Повідомляється, що під час бомбардування на місто скинуло бочку із, ймовірно, хлором. Наприкінці січня експерти зафіксували використання хімікатів у Східній Гуті, де загинуло понад 20 осіб. Використання хімічної зброї на війні у Сирії не є поодиноким. За час конфлікту лише задокументованих експертами ООН було більше ніж 160 хімічних атак. Вони вбили майже 1500 людей, майже 15 тисяч зазнали отруєння різного ступеню. Росія, зрештою, несе відповідальність за жертви у Східній Гуті та за безліч інших жертв хімічної зброї в Сирії з того часу, як Росія приєдналася до військових дій. Захищаючи сирійський режим від відповідальності, Росія не виконує свої зобов'язання. Застосування хімічної зброї всіма сторонами у Сирії слід однозначно припинити. Міжнародний прорив для окупованого Криму. Підконтрольна Кремлю влада повідомила, що з нетерпінням очікує на візит африканської делегації у Беніну. Візит має відбутися 12 лютого. До представницької делегації увійдуть президент організації «Дім Африки» та мер провінційного міста Абомей Калавій. Візит ознайомчий має за мету показати Крим як територію миру, урочисто повідомили РІА Новості. Нещасний випадок. Лідер російської групи «Нещасний случай» Олексій Кортнєв заявив, що змінив свою думку щодо анексії Криму. А висловився на її підтримку цілком випадково. Відомий рок-музикант нарікає, що СБУ заборонило йому в'їзд в Україну, бо ж його гурт не гастролював в окупованому Криму. Однак через те, що відразу після подій він публічно схвалив незаконне приєднання півострова до Росії, в Україні його внесли у чорні списки. А торік запланований на серпень концерт в Одесі спочатку перенесли, а потім скасували. Тепер артист в інтерв'ю «Новій газеті» заявив, у 2014-му підтримував анексію Криму, бо не розібрався в ситуації, відтоді ж змінив свою думку. Це все, що ми встигаємо вам розказати нині. Вже менш ніж за годину зустрінемося у цій студії. Будьте з нами.